На сцену запрошуємо голову Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитра Стефлюка та голову Асоціації місцевого самоврядування Гуцульщини Ярослава Кікінчука. Всеукраїнське товариство «Гуцульщина» та Асоціація органів місцевого самоврядування регіону Гуцульщини нагороджують подякою за багаторічну працю та активну громадську діяльність Марчука Василя Григоровича, голову Вижницького районного товариства «Гуцульщина». За активну громадську діяльність в роботі Асоціації органів місцевого самоврядування регіону Гуцульщини нагороджується Гриндей Олександр Іванович, голова Вижницької районної ради. Нагороджується голова Львівського товариства «Гуцульщина» Коржук Василь Дмитрович. Нагороджується голова Рахівської районної ради, заступник голови Асоціації органів місцевого самоврядування регіону Гуцульщини з 10 по 2014 рік Беркела Микола Миколайович. Нагороджується Данишик Гафія Дмитрівна, голова Рахівського районного товариства «Гуцульщина». Нагороджується Беркела Іван Іванович, голова Рахівського районного товариства «Гуцульщина». Нагороджується голова Путильського районного товариства «Гуцульщина» Григоряк Михайло Михайлович. Бурмак Роман Миколаївич, голова Надвірнянського районного товариства «Гуцульщина». Нагороджується Василь Васильович Попович, голова Надвірнянської районної ради, заступник голови Асоціації органів місцевого самоврядування району «Гуцульщини» за активну роботу з проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Нагороджується Стефанюк Михайло Васильович, активіст Яремчанського товариства «Гуцульщина», майстер виробів зі шкіри, за популяризацію виробів прикладного мистецтва. Нагороджується Плахта Вікторія Антонівна, голова Коломийського районного товариства «Гуцульщина», за багаторічну працю та активну громадську діяльність. Нагороджується Кіселиця Микола Ілліч, директор Берегомецької школи мистецтв, керівник Народного аматорського духового оркестру села Берегомет, Заріччя. Нагороджується Стефорак Юрій Петрович, голова Косівського районного товариства «Гуцульщина», заступник директора Національного природного парку «Гуцульщина». Почесною грамотою нагороджується Орел Сергій Степанович, заслужений артист України, за вагомий внесок у розвиток культури Карпатського краю, популяризацію музичного мистецтва «Гуцульщини» в Україні і далеко за її межами, за активну роботу по підготовці 22-го міжнародного фестивалю. Подяка народному ансамблю пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка, головний диригент Тетяна Когут. Подякую, нагороджується Богдан Володимирович Болюк, голова Коломийської районної ради. Нагороджується Нечай Михайло Михайлович, голова Верховинського районного товариства «Гуцульщина». Всеукраїнське об'єднання товариств «Гуцульщина», Асоціація органів місцевого самоврядування району Гуцульщини висловлюють подяку голові Надвірнянської районної державної адміністрації Олександру Кенізу за активну громадську діяльність та особистий внесок у підготовку і проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Висловлюється подяка Зінові Андрійовичу за активну громадську діяльність та особистий внесок підготовкою проведення міжнародного гуцульського фестивалю.
Подяка Василю Поповичу, голові Надвірнянської районної ради, за активну громадську діяльність та особистий внесок у підготовку і проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Подяка директору державного підприємства «Делятинський лісгосп» Івану Симчичу. Подяка депутату Надвірнянської районної ради Василю Хабайлюку. Всеукраїнське об'єднання товариств «Гуцульщина» та Асоціація органів місцевого самоврядування висловлюють подяку Руслану Осташуку, директору державного підприємства «Надвірнянське лісове господарство». Грамота від світового конгресу бойків заслуженого працівника культури України Петра Косакевича Роману Гурмаку, голові Надвірнянського товариства «Гуцульщина». Такою ж грамотою нагороджується Василь Хабайлюк, голова Надвірнянської районної ради 1998-2006 років. Подякою нагороджується керівник кінофотостудії «Трембіта» Роман Глодан. Подякою нагороджується заступник керівника виконавчого апарату Надвірнянської районної ради Ігор Писклинець. Подякою нагороджується директор телерадіокомпанії «Надвірна» Богдан Климковецький. Подякою нагороджується Іван Гриджук, редактор газети «Народна воля». Подякою нагороджується директор районного будинку культури Іван Романюк. Романа Грижука будемо клопотати, щоб присвоїли швидше звання йому заслужені журналіст України. Подякую, нагороджується Богдан Зеленчук, заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації. Подякую, нагороджується Роман Гончарук, голова Надвірнянської районної державної адміністрації. Подякую, нагороджується начальник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна. Подякую, нагороджується начальник відділу освіти Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Северилов. Подякую, нагороджується перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Іван Тодорук. Дякую Всеукраїнського об'єднання товариств «Гуцульщина» та Асоціації органів місцевого самоврядування району Гуцульщини. Висловлюється подяка голові оргкомітету 22-го Гуцульського фестивалю, голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олегу Гончаруку. Так, нагороджується подякою Олександр Сварчук за активну громадську діяльність
та особистим місцем у підготовку проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Вітаємо, пане Олександре! Шановна гуцульська громада, шановні приятелі гуцулів, гості, завершується 22-й гуцульський фестиваль. Вчора при відкритті фестивалю я говорив про те, що рішення про його проведення було непросте. Але сьогодні, проводячи вже підсумки фестивалю, ми переконалися в тому, що таке рішення не було помилковим. Від імені Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» висловлюю щиру подяку оргкомітету фестивалю, який очолював Олег Гончарук, голові Надвірнянської районної ради Василю Поповичу, голові районної державної адміністрації цього ж району Олександру Кензюру, голові Надвірнянської міської ради Зіновію Андрійовичу, всім представникам і організаторам, які працювали від оргкомітету у Надвірні. Найбільшу вдячність, незважаючи на заслуги влади, висловлюю Надвірнянській громаді, представникам всіх районів Гуцульщини, учасникам фестивальних дійств, які в цей непростий для України час показали високий дух гуцульського прикладного і творчого мистецтва, вселили в нас надію і віру в нашу правдиву боротьбу за європейську Україну. І саме так задумувалося на початку, що наш фестиваль має в своїй основі мати патріотичне завдання піднести дух гуцулів, і не тільки гуцулів, наших побратимів, бойків, лемків, покутян, опілян і всього українського народу. І ті скептики, які зробили гучні заяви в тому, що сьогодні на часі проведення фестивалю, на мою думку, програли. Якщо ви будете бурними оплесками, підтримаєте мене, значить, я говорю правдиві слова. Дякую вам, шановна громада, дякую. Наш фестиваль гуцульський міжнародний, він крокує по Гуцульщині уже 22 роки. Сьогодні ми вдячні надвірнянцям за таку високу організацію фестивалю, за такий високий моральний дух. Але вже через рік ми сподіваємося, що славні наші гуцули-раківчани так само будуть гостеприємно приймати перш за все гуцулів, приятелів Гуцульщини, а також всіх гостей, незважаючи чи з України, чи з-за кордону, незважаючи, чи будуть високо найбільш поставлені гості. Я вчора говорив про те, що і президенти, і міністри бували у нас. Сьогодні, на жаль, так вийшло, не було в них, напевно, часу, чи зайнятість у них така. Це не є вирішальним. Вирішальним є оця багаточисельна громада, яка розділяє цю радість і тривогу сьогодні на нашому гуцульському фестивалі на Двірні. Я бажаю вам всім доброго здоров'я, віри, надії і любові до нашої рідної неньки України і поважати свої традиції, звичаї і обряди. Сьогодні це Гуцульщина, завтра може бути Бойківщина чи Лемківщина. В дорогу ти, наш
шановний гуцульський фестиваль, на славну Рахівщину. До зустрічі на гуцульському фестивалі в славному місті Рахові у 2016 році. Спасибі вам, дорогі друзі! Для вручення районної премії імені Юрія Шкрумеляка запрошуємо голову Надвірнянської районної ради Василя Поповича та заступника голови Івана Степника. Лауреат премії Надвірнянської районної ради імені Юрія Шкрумеляка Левицький Василь Юрович у номінації «Поезія, проза» за порядкування книги Юрія Шкрумеляка «Молитва за рідну мову і загублений черевичок» та за публікації про його життя і творчість у періодичних виданнях. Голова районної ради Василь Попович. Шановні краяни, нагадаю, Юрій Шкрумеляк – поет, прозаїк, перекладач, журналіст, редактор, співець січового стрілецтва, в'язень Берези Картузької та кумену більшовицьких таборів, уродженець селища Ланчина. Премія номінується сумою 5 тисяч гривень. Привітайте переможців! Лауреат премії Надвірнянської районної ради імені Юрія Шкрумеляка Оленюк Ярема Васильович у номінації «Патріотичне та духовне виховання» за створення скульптурного погруддя письменника Юрія Шкрумеляка у Ланчині та серію ілюстрацій до його творів. Також з цією сумою 5 тисяч гривень. Дорогі надвірнянці! Привітайте Ярему Оленюка, мого вчителя малювання, радий, гордий! Естафети міжнародного гуцульського фестивалю. На сцену запрошуємо господарів фестивалю, голів Надвірнянської райдержадміністрації Олександра Кеніза, Надвірнянської районної ради Василя Поповича, Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, першого заступника голови райдержадміністрації Івана Тодорука, заступника голови районної державної адміністрації Богдана Зеленчука, начальника відділу культури районної державної адміністрації Олександра Зварчука та голову районного відділення Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Романа Гурмака. Для передачі естафети запрошуємо голову Рахівської районної ради Михайла Фірку, голову товариства «Гуцульщина» Рахівського району Івана Беркелу, начальника відділу культури Рахівської районної державної адміністрації Володимира Шепету. Шановна Надвірнянщина, дуже шкода, але й трошки раді, фестиваль завершується. Ми всі з вами довго готувалися, переживали, але я рахую, що провели на достойному гуцульському рівні, так? Дякую всім, хто долучився до проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. І за традицією, оцей возик, який приїхав до нас з Путили, він зараз потихенько продовжить свій рух на Рахів. У возику ми поставили сонячник, символ сонця. Є калина, символ нашої України. Є бутля з надвірнянською нафтою. І бутля з ненафтою.
Шановні рахівчани, не перепутайте. Пане голово районної ради, пане голово товариства, упрягайтеся в цей віз і тягніть його до слідуючого року. Добрий путь вам! Вітаємо рахівчан! Слава Ісусу Христу! Шановні присутні, гуцули, надвірнянці, господарі сьогоднішнього свята, делегація гірської, гуцульської, Рахівщини і Закарпаття щиро вітає всіх вас. Всім вам міцного здоров'я, достатку і, найголовніше, миру в Україні. Ми щиро дякуємо за довір'я. За довір'я в четвертий раз приймати Міжнародний гуцульський фестиваль. Тож, ми щиро запрошуємо гуцулів з усього світу, і не тільки гуцулів, представників гуцульських районів, делегації, до нас на свято, на 23-й Міжнародний гуцульський фестиваль, який відбудеться у вересні наступного року у місті Рахів, найвисокогірнішому місті, районному центрі України у гуцульському Парижі. Ласкаво просимо! Слава Україні! Шановні надвір'янці, щиро вам дякуємо за високу організацію цього свята, бо тому що ми як працівники культури і наші колективи оцінили вашу роботу. Дуже вам вдячні, бо все у вас вдалося на високому рівні. І думаю, що на наступний раз чекаємо всі колективи, ті, що цього року брали участь, ті, що не брали також участь до нас. І приймемо вас не гірше, постараємося ще краще, ніж цього року у вас. І думаємо, що у нас буде то на високому рівні. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дорога надвірно! Рахів брат приїхав у гості. І це було вірно! Прийміть медяник від нас на весільні свята. Най вам буде добрячками ваші землі вкрита. Ще не приєчтеся ніколи. У мороз копицю, зігрівайтеся та й майте нашу грушевицю. Най вам буде небо чистим, живіть з Богом, з миром, посмакуйте до горівки нашу вурду з сиром. Ви гуцульщину підняли. Знов всі попереду. Ви є газди солоденькі. Прийміть від нас меду. Надзвичайна подяка від нас усіх, від Гуцульщини Закарпатської, від Срібної землі, вам на Дрінянщині, людям, які на високому рівні провели цей фестиваль, фестиваль, який зберігає наші традиції, нашу самобутність, нашу неповторність у цілому світі. Ми хочемо ще даром подарувати вам книжку, книжку вашого нашого тезки, вашого газди Василя Поповича, у нас теж є Василь Васильович Попович, який видав книжку «Храми Рахівщини». І клянемося, що в цих храмах будемо молитися за всю Гуцульщину, а за Надвірнянщину в тому числі. Даруємо вам цю книжку. Рахівським районним товариством Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» в місті Рахові організовано
музей гуцульської різьби Юрія Юрійовича Павловича. Ми щиро вас запрошуємо відвідати Рахівщину і побувати у цьому прекрасному храмі гуцульської різьби. Це теж для вас запрошення. Беремо на себе зобов'язання. Було проведено у Ясінях у гуцульській столиці 5 фестивалів, міжнародних фестивалів гумору і сатири «Бербенець і Фіглів». Похвалювався, що вже нарешті випустив книжку. Тут є всі друзі, всі гумористи, які до нас приїжджали з усієї Гуцульщини і з-за кордону. Теж, як буде десь трошки, не дай Боже, сумно, почитайте, думаю, що підоймете настрій. Та й не забувайте, усі гуцули, не забувайте, що ми разом з вами є, були і будемо. А ще маємо тим гордитися, що ми разом з вами проживаємо у географічному центрі Європи. І ще завершую так. Від нас усіх рахівчан у нас є такі слова, які ми даруємо завжди своїм братам, сестрам, вам, газдам, газдиням, газівським діточкам. Щоб міцним було здоров'я, як Карпатські гори, щоб завжди були повні газдівські комори, щоб невдачі і незгоди хату обминали, а родина, близькі, друзі до століт кохали. Дякуємо. Моя Україна, народ мій родинний, брати українці, мої земляки, в любові з'єднаєм серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки. Краю любий, Гуцульщино рідна, береги не добра і тепла. Хай живе твоя музика вічна, гір, полонин, незбагненна краса. Танець «Гуцулка» виконують вихованці народного аматорського танцювального колективу «Горянка» та дитячого зразкового колективу «Горяночка» Надвірнянського районного будинку культури. Керівник Олена Здольник. Тримайте право.
Шановні надвірнянці та гості нашого міста, ми передаємо естафету фестивального гала-концерту ведучим святкування Дня міста Надвірної та Дня працівників нафтової, газової та переробної промисловості, заслуженому артисту України Володимиру Пушкару та Тетяні Пришляк, які через невелику перерву запросять вас на продовження святкової програми. Дякуємо вам, гуцульська родина та гості нашого фестивалю! З вами також сьогодні були Володимир Свягла, Галина Чуревич та режисер-постановник гуцульського фестивалю Ганна Халак!